Ознайомилась із книгою Наталя Болкова. Жінка працює в дитячій бібліотеці номер 2. Говорить, така абетка повинна бути в кожній школі та домашній бібліотеці. Адже більшість миколаївців в побуті використовують російські слова. А тут автори книги пропонують батькам в цікавій формі познайомити дитину із літерами української абетки. Дуже цікаво. Написання літер, букв старослов'янської, вони ж кожна буква і кожна символ мають своє значення. Це дуже важливо для дітей, бо ми все це споглядаємо своїм поглядом. А те, що ми бачимо, це дуже закладається в нашій пам'яті. Ідея написати українську абетку для малюків та їхніх батьків виникла 10 років тому, розповідає співавторка книги Інна Черкесова. Жінка розробляла свій шрифт, вивчала історію інших абеток. І коли отримала потрібний обсяг інформації, зрозуміла, що потрібно зробити таку книгу, якої ще немає. Вас вчили і мене вчили, коли я була маленька, що у книгах не можна малювати, не можна писати. А я обожнювала на форзацах, на берегах і це от розмальовувати. І я вирішила зробити так, щоб дитина тут писала, малювала, карляки-марляки, писала там, що вона хотіла. Книга розрахована для дітей від 2 до 7 років. От дивіться, отака навіть. Угу. Як починають говорити? Як кликати каченя? Тась, тась, тась. А качка на зайця Тася. Як кликати? Лошад. Кось, кось, кось. І виходить слово кося. Тобто дитяча мова. Ну це найбільше. А для тих, хто вже більше, ох, яка різноманітність. Ви дивіться, більше 20. Не всі теж і ну, дорослі знають. Як гуси гелготчуть, а журавлі і так далі. Кирини, перепри, підпадьомкають. Такі слова. Багатство української мови. В абетці пропонуються науково та методично обґрунтовані поради батькам щодо проведення бесід, мовні вправи, ігри тощо. Друкували в миколаївському видавництві «Іліон» накладом 100 примірників. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.